Все добре вже. Та шестирічній Маринці ще деякий час доведеться бути на лікарняному ліжку. У неї перелом. Вилізла, ти нам гралася, хотіла б ти до подружки на вулиці. Вилізла і впала і вдарилася до камня. І зразу перелом. Чого тільки не трапляється з малечею, кажуть лікарі. Діти падають з дерев, досліджують небезпечні механізми та просто граються. Не встигнеш і оком моргнути, а вже травма. Вони найрізноманітніші та на першому місці – переломи. Травми різнообразні, переломи і верхніх, і нижніх конечностей, і зустрічаються і переломи черепа, переломи позвоночника. Більшість травм із-за невнимательності дітей. Падение с велосипеда, падение с деревьев, падение с заборов, неосторожное, невнимательное отношение к люкам, ямам, к всяким разным травмоопасным ситуациям, в которых детей обычно тянет. И вот дети хотят испытать экстрим и получают травмы. Та навіть зовсім не екстремальна гра вклала на лікарняне ліжко Сергія. Хлопчик вже встиг перенести складну операцію. Ще не один місяць знадобиться на реабілітацію. Я з друзями в селі в бабусі грав в футбол і мотався. Мені товариш зробив підножку і я руку зламав. І я без гіпса десь ходив десь 2 тижні, потім ми з бабусею вирішили поїхати. Там у нас є одне місто і зробити знімку. І вийшло, що в мене зламана рука. Ще менше пощастило 12-річному кам'янчанину. Хлопчина вже цілий місяць у лікарні. Ми з друзями грали ігру «Козаки-розбойники». Я заліз на дерево, гілка зламалася і я впав на бік. Наразі у дитячій травматології ніде яблуку впасти. Медики констатують, влітку кількість травм зростає вдвічі. Є діти з травмою позвоночника, є мальчик з переломом 2 поясничних позвонків. Це тяжелая травма, яка потребує длительного постельного режиму і лечения. Є травми внутрісуставні, є мальчик з переломом шейки бедра, теж падіння з висоти. І є доволі багато дітей з переломами внутрісуставними. Причинами травмування дітей є брак уваги дорослих, кажуть медики. Найчастіше у халепу потрапляють найжвавіші. Тож лікарі вкотре рекомендують батькам бути пильними та приділяти більше уваги дітям. Бо це чи не єдина профілактика травм. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.